Школа змін у Дрогобичі. Як все починається? Перша лекція школи змін у Дрогобичі відбулась 23 вересня у приміщенні Дрогобицької ратуші. Більше 20 школярів та школярок активно долучилися до участі. Чи не найважливішою частиною шляху до втілення цілі є натхнення. Власне, заохотити та надихнути юних слухачів поставила собі за мету спікер, теле- та радіожурналіст, громадська активістка Роксолана Буяк. Вона ознайомила школярів з ідеєю проекту «Школи змін» та іншими проектами ГО «Інститут суспільних ініціатив». Але найголовніше – розповіла свій шлях до успіху. Саме приклад іншого – справа, яка надихає бажанням діяти та вселяє віру у свої власні сили. Зі 100 випадків, коли хтось скаже вам, що щось неможливо, лише один випадок справді буде неможливим, переконана Роксолана. Як зазначила спікер, молоді важливо отримувати досвід через співпрацю з громадськими організаціями, бо саме це допоможе їм покращити свої навички чи набути нових. Дуже амбітний проект «Школа змін» сьогодні вперше стартував у місті Дрогобич. Відбулась перша лекція за моєю участю. А власне, ми говорили про реалізацію молодої людини в межах маленького міста. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була корисною моїм слухачам, а найголовніше, що вона буде в пригоді в виборі майбутньої професії, що вона надихне молодих людей мислити глобально, але діяти локально, як каже великий українець Богдан Гаврилишин. Волонтерство та активна громадська діяльність – це лише перший крок до побудови своєї майбутньої кар'єри та одна з найкращих інвестицій у власний імідж. Роксолана також поділилася зі слухачами лекції своїми власними історіями про досягнення цілей, які спочатку здавались неймовірними мріями, але зробивши перший крок, повіривши у власні сили та відкривши у собі потенціал, вдалося реалізувати амбітні плани. Наостанок лекції Роксолана зацитувала слова патріарха Йосипа Сліпого, якого вважає одним зі своїх власних натхненників в житті. «Великого бажайте», нагадавши про те, що кожну мрію потрібно уявляти чітко, точно знаючи, чого ти хочеш і як збираєшся це втілювати в життя.